Вечір на стадіоні Кисилівки – справжні богатирські розваги. Свою міць підйомами гантелей, штанг і навіть автомобіля демонструє один із найсильніших людей України і світу Олександр Пеканов. Раз, два, де опуски? Три! Чернігівський стронгмен витримує навантаження на руки і тіло в майже 500 кілограмів. Для тих, хто хоче випробувати і власні сили у важкому спорті, пропонує вагу поменше. Всі разом рахуємо. Один, два, три, опускопності, чотири, п'ять. Втім, кисилівці цього дня прийшли сюди насамперед заради іншого. Їхнє ОТГ утворилося менше року тому, і дорогоцінний час на позитивні зміни вони втрачати не збираються. Дороги, освітлення, транспортне сполучення – це ті питання, що є заданням місцевої влади. Людей, які знають, чим живе громада, і турбуються про вирішення її проблем. Таких особистостей зібрав рідний дім – єдина зареєстрована у Чернігові партія, що ставить за мету розвиток громад Чернігівщини. Сьогодні про місцеве самоврядування ми можемо київським партіям розказати більше, ніж вони розкажуть нам. Якщо нам треба прибрати вулицю або навести лад в своїй громаді, то в нас є досвіду більше значно, ніж представників парламентських партій. Рідний дім – це не партія одного лідера в моїй особі, це партія багатьох лідерів, це партія, яка об'єднує лідерів всіх громад, видатних людей, серйозних товаровиробників, серйозних керівників. Створити найпотужнішу на рівні області команду, аби зміцнити місцеве самоврядування, а відтак зробити життя людей кращим. Саме таке завдання ставить перед собою рідний дім, зазначив Владислава Трошенко. Як ми хочемо добра на своїй землі, треба брати його і робити добро. Не чекати, що нам його зроблять або росіяни, або американці з європейцями. Вони хочуть дати нам гроші під високий відсоток, дати нам свій товар, не технологію, купити нашу землю, купити залізницю, купити порти, молодь забрати до себе. Отакого майбутнього вони хочуть Україні. А ми говоримо, що ні. Ми самі здатні навести лад в своїй країні. Якщо у багатьох політичних партій далі слів справи не заходять, команда Чернігівського міського голови за кілька років продемонструвала, що можуть зробити фахові люди на своїх місцях. І про те, як змінився за цей час Чернігів, у приміській громаді знають не з чуток. За Владислава Трошенка можу сказати, що отаке не мер, ну, зміни на краще, місто зростає і розквітає, інфраструктура налагоджується, і приємно просто гуляти містом і насолоджуватися краєвидами. Коли я нахожусь в другому місті, я думаю, що-то не так, що-то не так. Оказывается, у нас Чернігів дуже чистий став і дуже красивий. І також я сподіваюся, що у нас дуже буде добре розвиватися туризма, особенно если мы говорим о истории, так как у нас очень древний город. И я надеюсь, что у нас будут инвестиции за счет туризма. І малий бізнес підтягнеться. Кажуть про це і ті, хто приєднався до команди і готовий переймати набутий обласним центром досвід та втілювати його, зокрема, і в Кисилівській громаді. Як за останні роки, що зробилося з містом Чернігівом? А що зробилося? Ну, як кажуть по-нашому, бомба. Да. Дуже приємно, що до цього ніхто нічого не робив, а на сьогоднішній день ви саме бачите, що Владислав Анатолійович, господар, кладує душу. Моє бажання, щоб я з цією командою прийшов в обласну раду і разом ми зробили таку саму Чернігівську область, як на сьогоднішній день є місто Чернігів. Після презентації тих, хто буде представляти рідний дім у Кисилівці, жителі села, а також ті, хто приїхали з довколишніх населених пунктів, могли особисто поспілкуватися з її лідером Владиславом Матрошенком. Своїм личним прикладом він показав, як потрібно працювати, як треба управляти містом. Добра команда, хай їм Бог допомагає, щоб вони вийшли вперед, ще вперед, вперед. І по сравненню з Соколовим, звісно, хай він, йому Бог дає здоров'я його команді. Аби усі мали розваги до смаку, тут організували концертну програму та влаштували невеликий парк атракціонів для малечі. Місцеві виробники доповнили свято виставкою-ярмарком своєї продукції.